Іван Лучик на зустріч у музеї історії міста Коломиї зазначив, що краєзнавством та історією рідного краю захопився ще в дитинстві. Люблю край, люблю село, люблю людей і пишу багато дописів. З шкільних років я писав до газет, багато потім писав до «Вільного голосу» газети, понад 300 дописів у «Вісник Коломиї». І потім мене Микола Савчук взяв до створення енциклопедії Коломийщини. Краєзнавець зізнається, що за багато років чимало зроблено, і йому є чим пишатися. Своїми руками стараюся підняти той втрачене те багатство. Наприклад, хрести відновив, каплички в селі, побудували нові хрести і побували святиню у Нижньому Вербізі. Директор музею історії міста Юрій Плекан каже, що давно мріяв запросити Івана Лучика на таку зустріч. Він відомий у нашому краї, на Коломийщині, в Коломиї, своїми дослідницькими розвідками з історії села, навколишніх сіл міста Коломиї. Він завжди буває протягом десятків років у нашому музеї на всіх акціях, презентаціях, на всіх творчих вечорах. В музеї Гуцульщини, в нашому музеї. Ця людина є надзвичайно така соціалізована, він такий громадський діяч. На зустріч до музею Іван Лучак прийшов не з порожніми руками. Він подарував установі колиску з 1909 року. Каже, що в ній його заколисувала рідна мати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».